Проживаю на квартирі в Курахах, сьома квартира. Прописан в Красноруке. Дом в Красноруке остався. Еще пока цілий, ну вже два рази прилітала. Сім'я в Дніпропетровській області, місце Кам'янське. Все хорошо, вам подобається Кам'янське. Хлопчику 6 років, пішов у школу. Сумует? Ну, конечно, сумует. И он за мной сумует. Считает дни, когда батька приедет. Техника ломается. Такие вот броневые машины не выдерживают. Ну что, ремонтуем. Все будет гарно. А так живем. Вот есть мука, либо печь есть. Ну, едим, готовим и работаем. Все здесь. Идите разы. Робите? А от зараз поставимо розгрів, звісно, як то робимо. Отак ми приїхали, показуємо, як працюють поліцейські, а нас ще й пригощають соляночкою, яку самі зробили. Це нам сьогодні пощастило. Отак люди і живуть в Кураховому. Балкона нема, але речі сушаться, шкафи стоять. Ноги остаються. Допустим, я виїхати не можу, у мене син лежачий. Куди я з ним поїду? Тепла в квартирах нет. Мене спасають ночі кошки, під одеяло залазять. Мені вже тепло. У нас в під'їзді з 15 квартир 5 чоловік сьогодні живе. Зовсім нікого не залишилось. Так, да, з 15 квартир. І в наступному під'їзді то же саме. А куди їхати? Ну, це за останнє час, як почали сильно обстрілювати, люди почали виїжджати, так? Да, за останнє час. Отоплення нету. Ну, світ то є, то нема. Обігріваємося димом. Обігрівати. А куди їхати? Це в кого є там куди? Нашими пенсіями, куди їхати? Вже як доставлять, вже як Мар'їнку, так. А тут і ми живемо. Куди тут? А може ми не доживемо? Раніше блокпост, да, був обстріляний з боку РФ, але зараз спокійно, більш-менш. Місто Курахове підтверджено обстрілами з РСЗВ, це урагани, та ствольна артилерія по типу ПІЛ. Ну, це крупний калібр, достатньо 203 калібр, який, ну, при враженні ціла інфраструктура завдає багато збитку. Моя квартира і будинок, в якому мешкали мої батьки, вони були знищені ще влітку 22-го року. З часом Курахове все більше і більше становиться схожим на міста Мар'їнка та Красноводинка. Посилюємо блокпости бліндажами, посилюємо якимись фортифікаційними спорудами. Під прицілом ворожих безпілотників цієї ночі були південь і північ України. За даними командування повітряних сил, 33 іранські шахеди летіли з двох напрямків – з Приморсько-Ахтарська і з Курської області. Захисники українського неба знищили 22 дрони-камікадзе. Протиповітряна оборона працювала у небі над 6 областями. Загарбники поцілили у багатоквартирний будинок у Куп'янську. Під завалами загинула жінка, і ще двоє цивільних були поранені. Минулої доби на Харківщині загинули двоє людей, і ще п'ятеро постраждали. Як інформує військова адміністрація області, напередодні росіяни двічі вдарили по навчальному закладі в Чугуєві. У Куп'янському районі через обстріл поранені двоє дітей. Росіяни гатили по 6 оселях, адмінбудівлі, господарчих спорудах. У Куп'янську через атаку пробито газопровід. Поблизу села Федорів росіяни скинули керовані авіабомби. Через ракетні удари по Харкову 16 січня в лікарні перебувають 12 людей, з них троє у тяжкому стані. І вночі ворог обстріляв тягинку на Херсонщині. Там постраждали двоє людей. Через нічну дронову атаку у Херсоні постраждала жінка, вона ушпиталена. Минулої доби в регіоні загинули двоє людей, семеро поранені. Лише по самому Херсону армійці Росії випустили майже 6 десятків снарядів. Влучили в оселі, заводи, склади. У Бериславському районі ударні дрони атакували адмінбудівлю і фермерське господарство.
Також росіяни били і по Дніпропетровщині, повідомляє про це військова адміністрація. Вогонь окупантів пошкодив 4 домівки, 3 господарчі споруди. Одна з них зруйнована вщент. У Павлоградському районі уламки збитого дрона впали на територію фермерського господарства. Зайнялась пожежа. Вогонь знищив одну зі споруд. Як протидіяти ворогу, виставляти вибухові інженерні загородження і створювати спостережні пости. Цього на північному кордоні навчаються українські бійці, бо підготовка протидиверсійних і протидесантних резервів – це запорука надійного захисту на кордоні з агресором. Повітряної розвідки було помічено групу з 8 осіб. Встановлено місце знаходження. Був усилений спостережний пост одного з підрозділів. Інший з підрозділів виділяв резерв, які залучались для знищення цієї групи. От на протязі всієї цієї роботи БПЛА супроводжував і надавав інформацію на командний пункт в режимі реального часу. Протидесантні та протидиверсійні резерви є у всіх батальйонах, бригадах та угрупованнях, які діють у північній операційній зоні. Її готовність – це обов'язок кожного командира. Міністерство оборони України спростувало інформацію про те, що Рустем Умєров, міністр оборони України, скасував свій візит до Франції. А поїздка міністра стосувалася, щоб разом з французьким міністром оборони оголосити про створення спільної артилерійської коаліції. Рустем Умєров все одно долучиться до цієї події. А тим часом Франція оголосила про виготовлення 78 артилерійських установок «Сезар» для України. Повідомляє про це французький міністр оборони Себастьян Лекорньо. За його словами, 6 із них Київ придбав сам, щоб запустити цю ініціативу. Решту фінансування забезпечить уже Париж. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення Франція передала 30 артилерійських установок і також 19 додаткових САУ замовила Данія. За словами заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка, у 24-му році роботу цих установок поліпшуватиме вже штучний інтелект. Він зазначив, що це скоротить кількість використаних боєприпасів на третину. А ще Франція постачатиме Україні десятки авіабомб і боєприпаси на місяць. Щомісяця. Про це повідомив також міністр оборони Франції Себастьян Лекорньо і зазначив, що щомісяця Україна буде отримувати по 50 керованих авіабомб типу AASM. Їх адаптували під радянські винищувачі і ще Париж постачатиме на 1000 більше артилерійських снарядів. Від початку повномасштабного вторгнення їх постачали по 1000 на місяць. З лютого 23-го року обсяг збільшився ще на 1000, а з січня цьогоріч їх буде 3000 на місяць. Напередодні Еммануель Макрон анонсував надання Україні 40 ракет «Скальп» далекого радіусу дії. Бундестаг відхилив законопроєкт про постачання Україні ракет «Таурус». Це була пропозиція опозиційного блоку «Християнсько-демократичний союз», але партія «Зелених» і «Вільні демократи» провалили голосування. У партії «Зелених» кажуть, що ХДС шукають тільки заголовків, і заклик від опозиції надати ракети є тактичним кроком у внутрішньополітичних дебатах. Народний депутат України і заступник голови Комітету із питань нацбезпеки Єгор Чернєв пояснив, що законопроєкт відхилили не по суті, а через порушення процедури і намагання використати це питання для вузькопартійного піару. Мовляв, це був окремий документ частини опозиції, який вона хотіла без погодження з іншими винести на голосування. Чернєв прогнозує, що Бундестаг повернеться до голосування до 22 лютого.